Достроково розірвати контракт з головою правління Національної суспільної телерадіокомпанії Зурабом Аласанією вирішила наглядова рада мовника. З 2014-го Аласанія був гендиректором тоді ще Національної телерадіокомпанії. За два роки звільнився, пояснивши таке рішення – недофінансування мовника. Після створення Суспільного очолив управління компанії за рішенням наглядової ради. Його обрали на 4 роки до 2021-го. Чому вирішили розірвати контракт, намагалися з'ясувати мої колеги. Чергове засідання наглядової ради Національної суспільної телекомпанії України. У порядку денному питання про відставку голови правління Зураба Аласанії немає. Порушив його В'ячеслав Козак. Він у наглядовій раді за квотою депутатської фракції радикальної партії Олега Ляшка. По тому з зали просять вийти всіх, окрім членів наглядової ради та голови правління Аласанії. За зачиненими дверима вирішують розірвати з ним контракт. Таке рішення підтримали 9 з 12 членів наглядової ради. Про причини не говорять. Прізвищ людей назвати неможливо, тому що голосування було таємним шляхом заповнення анонімних бюлетенів. Причини всі і підстави для звільнення, для припинення контракту дострокового, вони будуть відомі із протоколу. Новини на першому намагалися дістати коментар голови наглядової ради Тетяни Лєбідєвої одразу після засідання. Вона відмовила. Ми також телефонували її заступниці Світлані Остапі, та на дзвінки не відповідає. Таке рішення ані голова правління Зураб Аласанія, ані члени правління поки що не коментують. Пообіцяли зробити це, щойно отримують офіційні документи. За словами голови правління наглядової ради НСТУ Тетяни Лєбідєвої, сайту «Детектор Медіа», упродовж двох тижнів Аласанія ще виконуватиме обов'язки голови правління. Зураба Аласанію призначили на цю посаду у травні 17-го. Саме він переміг на відкритому конкурсі в квітні того року. Раніше у січні зареєстровано юридичну особу ПАТ «Національна суспільна телерадіокомпанія України», що прийшла на зміну Національній телекомпанії України. А закон України про суспільне телебачення і радіомовлення України президент Порошенко підписав іще у квітні 2015-го. До складу суспільного мовника входять 24 регіональні телерадіокомпанії, 3 загальнонаціональні телеканали «ЮА-Культура», «ЮА-Крим» та «ЮА-Перший», та 3 загальнонаціональні радіоканали «ЮА-Українське радіо», «ЮА-Радіопромінь» та «ЮА-Радіокультура». Фінансується НСТУ з державного бюджету. Останні два роки отримує половину від суми, яка має бути за законом. Створення суспільного мовлення в Україні було однією з вимог Ради Європи. Олена Близнякова, Тарас Себастянович.